наймолодшим учасником нашої конференції, першачкам, які цього року тільки вступають. Що ти думаєш побачити 1 вересня в школі? Оля думає. А я хочу вміти науку. Прямо піти навчатися вже з першого дня в своїй школі. Ну, давайте в них запитаємо, а що для них взагалі таке школа? Що це, будинок, можливо, чи дітки, які там навчаються, чи вчителі, чи наука, можливо? Вчитися. Вчитися, можливо. Школа – це там, де діти учаться. Школа – це такий будинок, де, коли приходять туди дітки і учаться. Місто, де вчаться діти. Яким чином і які саме іграшки, можливо, допоможуть нашим дітям в навчанні? Щодо мого шляху до професії вчителя, то беззаперечно я вважаю, що мій шлях розпочався ще при закінченні школи. Тобто я закінчив школу, вийшов з ролі учня і вже тоді почав перші свої кроки для того, щоб в майбутньому стати вчителем. Ну, це було спочатку складно, але було на виході дуже цікаво, приємно. Насправді це дано не кожному. Як я вже казав, я відчув в себе якусь можливість, здатність навчати дітей. Це із досвіду інших вчителів, і як мене навчали в школі, потім в університеті, і я намагався застосувати ці методи. Дати дітям на уроках проникнутися духом, саме духом предмету, цей предмет одним з найвідоміших дітей. Насправді не потрібно якісь базові знання. В цих іграх потрібна безпосередньо свобода. Добрий день, шановні освітяни. Сьогодні ми вперше зібралися ось таким каналом для того, щоб обмінятися досвідом, для того, щоб усміхнутися один одному, для того, щоб висловити свої думки, прагнення і побажання на новий навчальний рік. Дійсно, у нас не конференція, а сьогодні лише третя частинка. Це початок. Ви новатори, ви білі ворони. Кулатися тут саме не таким, а з вчителями, бо якщо його організували правильно, організатори, то, як правило, там готовий. Активна команда робота онлайн. Про віддалену роботу ви чули. Підніміть руки, у кого є серед друзів, родичів, дітей, ті, хто працюють віддалено. Фрілансери, які через інтернет якось заробляють гроші. Дуже часто віддалену роботу малюють так, як справа, ви бачите. Що це ось саме так виглядає, як альтернатива лівій картинці. Ліва картинка цілком правда, абсолютно. І коли бачиш, наприклад, вранці людей в метро, то якось не дуже схоже по їх обличчю, що вони з великим бажанням, вони раді тому, чим займаються і так далі. То значить, що вони десь в цьому житті звернули не туди, або ніяк не можуть повернути туди, куди треба. Далі сиджу в кафе, працюю, ще там Wi-Fi не працював, свій 3G ліміт весь за вчора не вичерпав. Ми з вами сьогодні будемо думати, як же це розвивати ці навички. Все одно ти ізольований, і ми звикли, особливо, можливо, в маленьких населених пунктах, і от вчитись переконувати, домовлятися, вирішувати проблеми, шукати виходи без живого спілкування. Страшно нічого не буде, буде зараз так наглядніше. І треба буде, щоб всі давати роботи, сіли наступним чином. От. Ви один одного не бачите. Значить, дивіться, вас звуть Олександр, а вас? Леся. Зараз хтось буде інструктором, а хтось виконавцем інструкції. Перша картка горизонтальна по ширині. Друга картка вертикально поруч з нею. Ви короткою стороною вверх. Далі наступна по ширині доповнює. Так. І потім доверху три картки, п'ята, шоста, сьома, вони йдуть ніби по діагоналі. Ну. Задання різні. Виконати за завдання в процесі обговорення.
значить, далі елемент співпраці. Я разом зі своїм колегою з іншої школи, діти мали за годину зробити команді, яка спонтанно, ну насправді не спонтанно, насправді ми продумали, як якомога більше змусити їх знайомитись і співпрацювати з незнайомими дітьми. В ній якась частина повинна механічно рухатися. Ось, ну, цій моделі це була мурашка, ось вона, може вона не дуже схожа. Певний процес і цінність в тому, що діти робили самостійно. І зрозуміти, в чому ж суть проєкту, і в чому ця команда проявилася найкраще. Тому що у маленьких там номінацію отримують всі. Це ідея в чому? Це ярмарок винахідників, мрійників і всіх людей, які що-небудь створюють. Ну і ця співпраця продовжилась тим, що в минулому році мене запросили викладачем, і рік я викладав в університеті Дінченка методику навчання технологій. На початковому етапі, ну на нього можна витратити один урок максимум. Чому? Тому що він не розбирається. В нього немає сенсу розбирати. Він зібраний, але його цікаво попрограмувати. Він яскравий, цікавий, можна програмувати його також із планшета. І тоді він показує різні емоції. І дає дітям поняття алгоритму. А з напарником можна потанцювати? Що ще можна? З напарником потанцювати. Синхронізувати. Синхронізувати? Ну, можна підгадати. Хочу вам дати натхнення і показати, що простого робота зібрати можна буквально за декілька хвилин. І цього можна навчитися. І що це зовсім і не важко. Ось він. І інфрачервоний датчик, який може вимірювати відстань. Це для малих дітей, пам'ятаємо, це для початкової школи набір. І діти вже із 6 років можуть створювати своїх перших простеньких роботів. Я зараз хочу підключити свого робота. Для цього я вмикаю смарт-хаб. Ось, він у мене підписаний академіки. Ми з дітьми будуємо програми. Це те, що на початковому етапі. З підлітками від 10 років і старше. Інтерфейс програми теж графічний. Починаємо ми із візуального програмування блоками. Якщо цікавиться програмування, якщо цікавиться, як все влаштоване, як воно працює, якщо намагається ремонтувати все, що їй попадається, то, напевне, що дитині потрібна робототехніка. Я відвідала сьогодні на паралелі з психологом, яка давала тему робота з гіперактивними дітками. Дуже багато взяли інформації, іменно які діти гіперактивні. Нам дали рекомендації, дали анкети і працювати і з дітьми, і з батьками. І це дуже така тема актуальна, тому що зараз більшість гіперактивних дітей. Я дуже щаслива, що в нашому місті не конференція, тому що ми тут беремо, розумієте, ті теми, які нам потрібні, які нам болять, ми можемо їх тут почути від спеціалістів. От, а не цифри, факти, те, що і скільки, наскільки здали ЗНО, наскільки там хто вітань, і грамоти, і все інше. От, статистика. А тут ми для роботи беремо те, що нам потрібно. Наприклад, мені ця тема мене хвилювала, я з задоволенням на ній була. Зараз я піду в наступну тему. І так далі, це дуже-дуже корисно. Ну і ми ще знайомимося з спікерами, які вже працюють у цій сфері, розумієте? Це дуже класно. Я була на едкемпі, я в четвертій школі дуже багато для себе взяла, а зараз ще більше візьмемо, тому що це супер. Дуже гарна аудиторія, зібралися дійсно зацікавлені, я бачив по очам, що прийшли люди, яким цікава робототехніка, але потрібно було більше інформації. Я сподіваюся, що я зміг дати натхнення, дати людям більше інформації і розповісти свою історію врешті-решт, що робототехніці можна навчитися, якщо є бажання, якщо ти готовий змінюватися. Формат кемпу дуже класний, я з ним познайомився 2 роки тому на невеличкій теж регіональній конференції. Вона відбувалася в Одесі, що для мене знаково, що для мене важливо, тому що це тут, в цій місцевості було, це був едкемп для вчителів інформатики. І тоді вже в перший раз ось цей формат мене захопив чим? Я не сподівався і не очікував, що я їхав просто як відвідувач.
просто послухати інших, подивитися виступи, чогось повчитися. А тоді вже в перший раз я став спікером вчительської сесії. Тобто оцей формат, коли кожен може поділитися досвідом і розповісти, чим займається цікавим і чим це може бути корисно іншим. Це, на мій погляд, це дуже продуктивно. Це класно, щоб люди спілкувалися, обмінювалися досвідом. Як до цього діти відносяться? Діти зацікавлені, тому що це незвичний урок. Тобто для дітей це урок, вони його іноді називають урок Лего або ще якось по-іншому. Це для дітей незвично, якось по-іншому, начебто ми і рахуємо, начебто ми і математикою займаємося, але якось не так. І начебто ми і конструюємо те, що нам подобається, і це здорово. А начебто ми якийсь експеримент проводимо, це теж цікаво. А в процесі цього ми вивчаємо основи фізики, тому що маємо справу із реальним роботом фізичним, який не в ідеальному світі лише математичних розрахунків, а який існує в фізичному світі, який має свої характеристики, параметри. Це дітей це захоплює і їх підштовхує до творчості. Це не конференція, Education Camp, Ed Camp. Ну, перші 2-3 години пройшло, мені дуже подобається, дуже подобається. Багато позитивних вражень. Я був на майстер-класі робота з гіперактивними дітьми. Це моя тема. Я як тренер з плавання працюю також із такими дітьми. Все супер, все чудово. Нема ніякої втоми. Нема якоїсь одноманітності, все супер. Для того, щоб бути спікером, треба мати, по-перше, вміти до людей доносити інформацію, як то кажуть, тримати аудиторію. Не знаю, ніколи я не був спікером, це дуже важливо, тримати аудиторію, щоб, знаєте, кажуть, щоб от годину пройшла, не 45 хвилин, як урок, а годину люди були з відкритими ртами в переносному сенсі. Година пролетіла, нас вже показували там асистенти нашому спікеру, що вже все, 2 хвилини, там час закінчився, а ми хочемо спілкуватися. Ну, є в мене інформація, є досвід. Ну, ліха біда начала, як то кажуть українською мовою. Є в мене і на сьогоднішній Education Camp невеличка тема. Вона може трошки така, знаєте, бунтарська, це вільний час вчителя. Що мішає вчителю займатися своїми загальними справами, оці всі перевірки, якісь отчоти, якісь, ну, це не мій погляд, воно не потрібно. На погляд Міністерства освіти, руководство наше користується вказівками Міністерства освіти. Є в мене така темка, я підготувався, в мене там в телефоні є якісь наброски, я можу задати цю тему в другій половині дня. Ми почути своїх колег. Можливо, я помиляюсь. Можливо. Судя по количеству людей, которые пришли на мастер-класс, это говорит о том, что арт-терапия завоевывает пространство. Во всяком случае, пространство системы образования. И вот то количество людей, которые пришли, и как они воспринимали все, что я рассказывала и показывала, мне кажется, прошло все замечательно и обнадеживает, и дает перспективу на дальнейшее сотрудничество. Это мой любимый формат общения с педагогами, потому что те занятия, которые мы проводим, они как раз проходят и с педагогами, со школьными психологами, и в принципе в таком формате комфортный, удобный, уютный формат. И действительно очень благодарная публика и очень замотивированная, потому что видно, что ощущается потребность в новых инструментах, которые соответствуют данным условиям нашей жизни. Это уже девочки с Южного заканчивали у меня курсы и уже внедряют наши упражнения на занятиях. Мы сегодня знакомились с сенсорными материалами, потому что дети познают окружающий мир через ощущения, а не через левое полушарие, как мы немножко их до этого привыкли учить. Поэтому мы сегодня погрузились в состояние внутреннего ребенка, познакомились с сенсорными материалами, сделали несколько ресурсных упражнений метафорических для познания своего внутреннего мира и создали волшебного персонажа, как проективную методику, с помощью которого можно, в принципе, выяснить, чем живет ребенок, какие у него есть проблемы и как с этим можно справиться. Потому что дети не всегда в состоянии озвучить какие-то свои проблемы напрямую о себе, а через проективные методики, через тех друзей, которых они себе создают, они могут рассказать все, что нас интересует.
річ педагогів. Друзі освітяни, ви можете підходити до центру. Друзі, сьогодні ще раз оголошую, вперше в місті Южному проходить серпнева неконференція. До кола зараз приєднуються промінчики. Джерело світла і тепла. Помагайте жовтими стрічками. Прекрасно. Неймовірно. І називається «Сонце світить сі». Ще раз і разом. «Сонце світить сі». Друзі, підніміть ще раз руки до гори. Подивіться, які ми зараз і ми щасливі. А щастя – найкраще живлення. Воно наповнює душу силою. На долоні міста себе покладу. Вільним завжди був, завжди ним і буду. Дещо маю, дещо маю. Сам не знаю, що, але всім роздаю. Долю свою, долю свою. Творив кохані в бою. Музику! Справа в тому, що ініціатива пішла зверху, тобто захотілося щось змінити, захотілося провести щось інше, і тому сьогодні дійсно вперше в місті Южному проходить не конференція серпнева. Серпнева не конференція, це едкемп, це зустріч, така неформальна зустріч педагогів, і тому дійсно це таке вперше нове, цікаве і дуже багато, вже більше 120 людей зареєструвалися, освітяни міста тут, тому це дуже круто. І по-новому. Під час едкемпу ми, організатори заходу, я в тому числі, разом, ми всі вирішили провести невелику раптівку для педагогів міста на площі нашого міста. Ця раптівка буде присвячена 40-річчю міста Южного. Творимо коло. Коло з промінцями, тобто що означає сонечко. Будуть брати участь вчителі саме. Вчителі, керівники гуртків, це є вихователі дитячих садочків. І нам допомагають на волонтерських засадах. Це є колектив команда КІС, пані Катерина. Вони допомагають у проведенні цієї раптівки. Велика їм подяка одразу за це. Дівчатка зголосилася швидко. Більшість з вас дійсно отримали дуже яскраві емоції від нашої конференції у форматі едкемпу. Дійсно, що я для себе зрозумів від цього, що, по-перше,
нам, вчителям, є що повчитися в інших людей, є що повчитися один від одного. Шановні студенти, я дійсно, я вражений тим, що я вас так багато бачу одночасно. Я хочу вас дійсно привітати з початку навчального року. Я розумію, що ви дуже хвилюєтесь, ви чекаєте з нетерпінням ждете цього дня, щоб прийти в клас і побачити своїх дітей. Сьогодні підходи повинні бути до кожного учня, до кожної людини, напевно, окремо. Тому що нема одинакових дітей, нема одинакових людей. Всі вони різні. Підходи повинні бути також, напевно, різні. Я вважаюся. Дякую нашим педагогам за плідну співпрацю.
А створити таку комфортну атмосферу допомогли наші друзі-партнери. І перш за все, це і ми з вами. Я хотіла, щоб зараз піднялись ті, у кого на плечах написано «Роблю Едкемп». І так, будь ласка. А давайте ми поаплодуємо. А також волонтерам, учням 4-ї школи, вони сьогодні також допомагали нам робити це свято і забезпечували нам плідну роботу. Хочется сказать огромное спасибо всем тем, кто старался подготовить сегодняшний день, и чтобы он состоялся так, как он состоялся. Я считаю, что у нас все получилось. Было много волнений, было много переживаний, но, тем не менее, каждый сработал на своем участке так, что в целом у нас получилось очень хорошее дело. А надо сказать, что организационный комитет – это около 30 человек. Это педагоги наших учреждений образования, это специалисты отдела образования, это специалисты городского методкабинета. Это все те, которые продумывали программу, продумывали, кого пригласить, какие темы нам обсудить. Соответственно, мы вначале обращались к нашим педагогам, спрашивали, что бы они хотели услышать на нашей неконференции, какие темы затронуть. Поэтому, исходя из пожеланий и команда, ответственная за приглашение экспертов, и пригласила, соответственно, очень таких солидных, уважаемых людей, которые не первый раз принимают участие вот в таком формате. И я очень рада, что сегодня наши педагоги получили массу удовольствия от общения. У нас сегодня работало две экспертные сессии, то есть каждый из участников конференции имел возможность посетить двух экспертов. Я лично побывала сегодня у Игоря Солодова и у Ивана Иванова. И должна сказать, что я много для себя взяла именно для моей практической работы, и время пролетело очень незаметно. Я также очень рада тому, что у нас состоялась и педагогическая параллель. Она также дала возможность педагогам выбрать двух спикеров, к кому пойти. То есть, а в целом это было 10 педагогов, которые вот осмелились и заявили желание, предложили, что они готовы сегодня поделиться своим опытом. У нас получилась вот эта атмосфера свободного общения. Это главный принцип Эдкемпа, когда не заставляют присутствовать на мероприятии, а дают возможность. Дают возможность выбора, дают возможность смело высказывать и свое мнение, делиться своим опытом. Нам очень комфортно сегодня было присутствовать и
в учебно-воспитательном комплексе имени Вячеслава Черновола и в первой школе. Надо сказать, что педагогическим коллективам и администрации этих школ пришлось действительно и поволноваться, и потрудиться. Но это как всегда, как дома. Ты принимаешь гостей, ты, конечно, готовишься, ты стараешься, хочется как можно лучше принять, показать, так, чтобы всем было хорошо и уютно. И нам действительно в течение всего дня было очень комфортно и уютно, несмотря на то, что, конечно, я так смотрела на своих коллег, и видно было, в глазах небольшая усталость действительно была, потому что мы с 9 часов утра сегодня работаем, и мы действительно работаем. Экспертные сессии продолжались по часу с перерывом между экспертными сессиями. Педагогические сессии были по 30 минут. Между этим также у нас еще сегодня работали и мастер-классы, которые проводили педагоги Дворца творчества детей и юношества. Это Студникова Анна и Церцаки Наталья. Мы имели возможность, это вот в период, в обеденный перерыв, можно было также и немножко расслабиться. Те, кто хотел, пошли пообщались с Натальей, пообщались, порисовали, порелаксировали таким вот образом. А другая часть людей, кто хотел, могли фотографироваться. У нас сегодня также на протяжении дня было организовано 3 фотозоны. И на территории 4-й школы, на территории 1-й. И сегодня здесь в мэрии также есть фотозона. А также побывали на мастер-классе у Студниковой Анны. Там мы потанцевали, подвигались в новом современном спортивном зале 1-й школы. Конечно, сложность была в том, что не у всех была возможность и время. Вы понимаете, что этот период, что сейчас в целом по всей Украине, во всех областях проходят конференции, не конференции, это кемпы. И, конечно же, у каждого есть свои планы, но в целом у нас получилось пригласить именно тех людей, которые были интересны нашим педагогам по тем темам, которые заявлялись. Это и инклюзивное обучение, это и психология взаимоотношений, это и арт-терапия, это и создание таких творческих команд. Вот такие вот темы обсуждались. Можно сказать, что у нас в городе, ну, в масштабе города, это первая не конференция, но первая «Ласточка» — это был эдкэмп, который организовывала школа имени Вячеслава Черновола. Они же и были инициаторами организации вот такой масштабной городской неконференции, потому что, ну, и принцип эдкэмпа – это как раз вот желание снизу. То есть мы уже, управленцы, подключились к этой работе, поддержали инициативу, создали оргкомитет, распределили обязанности и уже пошла работа. Работа эта продолжалась, ну, на протяжении где-то 3 месяцев, то есть с мая месяца эта работа у нас началась. Я очень благодарна, еще раз хочу сказать, что всем нашим партнерам, кто нас поддержал и помог нам в организации. Также мне, конечно же, хотелось бы сказать о том, что не состоялось бы наше мероприятие без поддержки и нашей мэрии, то есть и желания городского головы общаться вот в таком формате. Очень нам помогла в организации эдкэмпа Лариса Георгиевна Шигида, как наш курирующий зам, который курирует образование. Она также очень много своих личных усилий, эмоций приложила к тому и помогла, и поддержала нас тоже в какой-то момент для того, чтобы вот так сегодня мы могли посетить мэрию и побывать здесь. Ну и также, конечно, начальник управления Майя Петровна Наконечная, которая также
аккумулирует все вопросы нашего большого управления образования, культуры и спорта Южинского городского совета. Так что такие вот серьезные дела, они, конечно, никогда не делаются в одиночку. Это действительно команда. Вот у нас и тема нашей конференции была «Территория успеху. Як створити команду творчих та небайдужих». Оно действительно, когда делается такое большое дело, оно не делается одним человеком. Это действительно целая творческая команда. Команда однодумцев, команда неравнодушных людей, команда тех, потому что действительно очень многие люди работали в период своего отпуска, но просто все дела, поручения были распределены таким образом, что вроде бы как бы какая-то частичка, каждый отвечал за частичку, а в целом получилось большое, хорошее дело.